Список захоплених протестувальниками столичних адмінбудівель поповнився одним з приміщень Міністерства юстиції. Вхід до споруди, котра знаходиться на Городецького, 13, ще зранку був заблокованим, а поблизу з'явилися дві нові барикади. Очільниця відомства Олена Лукаш не приховувала свого роздратування. Вона вимагала негайно звільнити приміщення, інакше погрожувала надзвичайним станом. Барикади, зламані двері і розбиті вікна – так після захоплення виглядає приміщення Міністерства юстиції. Разом із журналістами біля входу топчеться і ось цей чоловік. Каже, він тутешній працівник і хоче забрати з кабінету свої речі. Заблоковано здання. Говорять, що тут сидить преступна влада, що тут якобы антимайдановські діла лежать. При цьому чоловік не зміг показати ані посвідчення чиновника, ані перепустки. У нас слесаря не пускают на предприятие без пропуска. Как это так? Я иду без пропуска, меня охрана знает. Здрасте, я ваша тетя или как? Усередині будівлі, окрім кількох шибок, ніби все ціле. Частина меблів пішла на те, щоб забарикадувати вікно. Скрізь лежать розмотані пожежні шланги. Активісти готувалися до міліцейського штурму. Навіщо захопили будівлю, пояснюють так. Мін'юсту повезло з місцеположенням, це раз. А во-вторых, Мін'юст все останнє время принимал, скажем так, неконструктивную позицию к тому, что происходит в стране. Будівлю будуть використовувати як пункт обігріву. На горі вже відпочивають активісти, кажуть протестувальники. Але далі холу першого поверху журналістів не пускають. Мовляв, там іще обживаються. Имущество министерства останется в неприкосновенности. Это государственная собственность. Мы граждане государства. Мы собственное государство не разоряем. Це вже третє відомство, яке страждає від протестувальників після Міністерств аграрної політики та енергетики. Щоправда, останньому пощастило. У суботу протестувальники зайняли Міністерство енергетики і вугільної промисловості, але чиновникам вдалося з ними домовитися і активісти покинули будівлю. Зараз міністерство працює у звичному режимі. Тим часом на Майдані заявили, захоплення міністерств – це спланована провокація. Їхнім активістам є де грітися і ночувати, тому потреби розширяти територію протесту немає. Ми проти захвату будь-яких приміщень, особливо, які носять стратегічний характер. Це є провокації, ми відмежовуємося від них. По обіді Міністерство юстиції оточила самооборона Майдану. На переговори із окупантами пішли народні депутати. Зрештою, будівлю звільнили. У міліції за фактом захоплення Мін'юсту відкрили кримінальне провадження. А очільниця відомства у випадку, якщо протестувальники не покинуть приміщення, пригрозила ініціюванням запровадження в Україні надзвичайного стану. Я учасник робочої групи з питань врегулювання сьогоднішньої ситуації, буду змушена звернутися до президента України з проханням припинити перемовини у разі, якщо будівля Мін'юсту не буде звільнена невідкладно і перемовникам не нададуть шанс мирного врегулювання конфлікту.